Для того, щоб нищити ворога, я повинен бути завжди у гарній формі. І тренер мені у цьому допомагає. З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів боронить українську землю призер чемпіонату світу та багаторазовий чемпіон України з кіокушин карате Борис Болескерія. Побратими нацгвардійці титулованого спортсмена знають про його здобутки у карате, а спортивні навички стали вкрай необхідними під час служби, розповідає Борис. Якщо я не був би каратистом, я навіть не знаю, який я був би. Цей стержень карате дав мені змогу показати себе як нормальна людина, та із-за цього мої побратими мене знають, мене поважають. У лавах Національної гвардії з лютого 2022 року Болескерія виконував військові завдання на передовій та практично не тренувався. Тому, коли керівництво надало дозвіл на підготовку до чемпіонату Європи, часу було обмаль. За 4 тижні на зборах в Ужгороді довелося пригадати все, чому вчив колись його персональний тренер, розповідає боєць-спортсмен. Тіло дуже боліло, в 10 вечора я вже ложився спати, інакше в цьому я вже не став. Під час змагань у Польщі Борис впевнено здолав 2 поляків і українця та виграв золото чемпіонату Європи, розповідає тренер-спортсмена Дмитро Айкін. Учасників на таких змаганнях не дуже багато, бо то дуже сама тяжка категорія, то як у наші клічки. То плюс 90 кілограм, там вже не залежить від ваги, тому спортсмен може мати і 120, і 140 кілограм. Тренер пишається своїм учням та каже, спортивна звитяга у такий складний час для країни має колосальне значення. Перемоги Україна дістає не тільки на полі бою з автоматом в руках, але і на світових рингах, бо ми маємо про Україну розказувати завжди і всюди. Чим більше Україну знають, чим більше знають про їх, про людей, про спортсменів, тим більше Україні довіряють. Як довіряють більше, то і допомагають більше. Зараз спортсмен відновлюється після змагань, але у вільний час продовжує тренування. Якщо дозволить ситуація, то у 2023 році планує взяти участь відразу у 2 представницьких турнірах – чемпіонатах світу та Європи. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.